Неочікуваний дует для них самих. Моя подруга, очільниця фонду «Птахи», активістка, поетеса та королева воїнів, руда моя Брейв, Тата Кеплер та один з моїх найулюбленіших, найчуттєвіших музикантів, сильний, потужний Дмитро Шуров. Якщо після цієї композиції вам захочеться зробити донат або допомогти конкретно фонду «Птахи», будь ласка, не стримуйте себе. Все життя закінчилось 24-го. Все життя почалося 24-го. Що би я сказала тобі тоді? Трещини февралей на графітній брусчатці б'ються останнім ударом серця, которое сжимают в руке, как резиновую дубинку, которая, замахиваясь, ломала спины, руки и выбивала коленные чашечки. Що я скажу тобі зараз? Тріщини лютого на графітній бруківці кричать гарматами, виють з тривогами, пустим містом і тишею. За тою тишею йде наступ. Там діти в танках з парадною формою та алебастровими аксельбантами, дорослі в танках з ножами та мінами. Вони крокують, знищуючи будинки, змітаючи дороги. Вони вигукують щось про свободу і брешуть, Господи, вони брешуть. Маленька, там війна почалась, і голос в слухавці будить мене через 2 години сну. Ще в 14-му, кажу я, ще в 14-му Київ бомблять. Київ бомблять, і я розплющую очі, і досі не можу заснути. Повітря тремтить, стіни тремтять, моя собака тремтить, і я забиваюсь в куток. З тих самих пір я нічого не боюсь, але мені щосекунди страшно. Там, за стінами, руйнується світ, і телефони кричать, думки, і дуже чужа рука стукає в двері. Моє спустошене місто, моє спантеличене місто відміняє свою роботу, і стукіт стає голоснішим. Там на дорогах жінки і діти, і черги з автівок, і плачу. Візьми мене за руку. В мене нікого немає. В мене нікого немає, я боюсь озирнутися і вийти з кімнати. Як ти? Де ти? Як ти? Потім ми назвемо це проявом любові. Ми будемо питати, як ти у тих, хто прокинеться наступного ранку. Ми будемо питати, як ти у тих, хто не прокинеться наступного ранку. У тих, кого потім прийдемо поховати, у тих, на чиї розпадаючі тіла за півроку ми будемо дивитися в біноклі та забрати не зможемо. Ми будемо обіймати своїх дітей, тих, кого на наших очах зґвалтують, цілувати у скроні своїх вагітних жінок, тих, кого потім завалять будинками. Ми будемо обіймати своїх чоловіків, тих, кого потім будемо шукати по зразках ДНК. Як ти? Як ти? Візьми мене за руку, бо завтра не буде. Цілуйся зі мною. Допоки це світло горить. Ти як? Мої підбори застрягли в тріщинах лютого, і я просто не можу вибратися. Протягни мені руку. В мене більше нікого немає. Як ти?